Я сьогодні буду говорити про результати проведення тендерів щодо харчування армії. На жаль, це мова про сумні цьогорічні результати, тому що за результатами тендерів 70% всього харчування зараз зосереджено монопольно в руках однієї фірми. Причому можна говорити про те, що це недобросовісний харчувальник. В минулому році ця фірма називалася «Геус Груп». В цьому році вони пішли на тендер під новою назвою «Військторг», і в результаті взяли 70% тендерів. Чому я говорю недобросовісно? Тому що я маю на це підстави. З усіх харчувальників армії ця фірма завжди давала найгіршу якість. Плюс велика проблема зі сплатою податків цієї фірми. Зокрема, в позаминулому році я написала заяву про порушення кримінального розслідування стосовно того, що ця фірма не платить ПДВ. Зокрема, з Міноборони вони отримали на той момент 200 мільйонів гривень ПДВ. Верніше, Міноборони заплатило їм 200 мільйонів ПДВ, а натомість в бюджет України вони не заплатили ні копійки ПДВ. Зрозуміло, що частина ПДВ розійшлося по тих фірмах, де вони закупляли продукти, але порівнюючи з іншими фірмами, знов-таки це був злочин, тому що видно, що вони вимивали кошти, вони оптимізували оподаткування. Тобто фірма, яка отримала з Міноборони 200 мільйонів ПДВ, не заплативши ні копійки, це результат потрібний, скажімо, щоб проводити кримінальне розслідування. В минулому році, після написання мною кількох заяв з цього приводу, ситуація покращилась, але не набагато. В той момент, коли я писала заяви і порушувалися кримінальні справи, ГЕУС починав платити, але через місяць-другий він переставав платити знову. В результаті за весь минулий рік було йому заплачено лише 1,5 мільйона ПДВ. Натомість, якщо порівнювати з іншими учасниками цього ринку, вони повинні були заплатити як мінімум 45 мільйонів. Через те, що натомість порушена ціла купа кримінальних справ з цього приводу, з моїх заяв в тому числі, в цьому році вони назвалися іншою назвою і пішли на тендер вже не як Геус Груп, а Військторг. І що знов-таки дуже сумно, вони взяли 70% всіх тендерів. Я бачаю свою діяльність як член Комітету нацбезпеки і оборони стосовно цього тендеру. Це репресивні заходи. Тобто я буду далі слідкувати, як працюють ці годувальники, і порушувати кримінальні справи, знов-таки тиснути, щоб ці кримінальні справи десь там не губилися в надрах різних слідчих органів.